Накрали горіхів на кілька сотень тисяч гривень. В Києві правоохоронці затримали міжнародну злочинну групу, яка зі складу поцупила близько 2 тонн кешю. Спіймали зловмисників на гарячому. Шляхом зламу замикаючого пристрою вхідних дверей проникли до складського приміщення, звідки викрали продовольчі товари на загальну суму 320 тисяч гривень, що являє собою, згідно Кримінального кодексу України, великі розміри. Дії правопорушників кваліфіковано за ознаками частини 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Як вказали в поліції, злочинна група мала чітку організаційну структуру та розподілення ролей. Серед них був організатор, 2 співорганізаторів і 2 виконавців. Всього 5 учасників віком від 35 до 37 років, 2 з них – громадяни іншої держави. Зловмисникам загрожує позбавлення волі до 8 років.